أصدقائنا الأعزاء، نأخذكم معنا الآن، ننطلق في رحلة إلى الحقول، إلى المزارع. سنقطف هناك الطماطم. أخذت أمي الدال وكذلك بعض السمديق. أوه جميل، نذهب إلى الحقل. شديدة جدا. ها هي هذه الحقول. يزرعون هنا خضروات مختلفة من بينها الطماطم. كريستينا لا تريد النوم. أتينا مع أصدقائنا. أوهو، قطفت أمي دالوا بسرعة. أوهو، وأبي أيضا يجتهد. بور بلان شعر بور. آها، а ти такі хочеш? Ну, до бури, скоро. А ну та, помахай. Помахай. Юстинка, махай привіт.
Аттамати Мухталів. А я думаю, я своє. أحمر لأنه سيحمر مع مرور طماطم كثير Санухадиру салата аджика. Васану алібуга. Thank you.
думаю, приїдемо наче з каретою ящиків по. Ну так, да, така і виставила того на відруга. Воду в морозило. Не морозило все в цьому, у не да. Так помахай, повернись сюди. Сьогодні мені привіт. Яку я хотіла. До. Що? Туди, туди, до баби. Покажи язичка, дідва, ну, покажи. Покажи язичок, покажи. Де язичок? Де язичок, Юсточка, де язичок? Ну я таке. Та там то червоне, то не такі.
Ось так гарний кущик, дивись. Томатим, санухатиру, салата, аджика, мінгава, сануалібу, фільбертаманат. І Анна щита індена ятулю. Смачні? Мам, покажи руки, покажи руки. Ого! А ну підніми цю гілку, та. Ого! Ого! А той кульочок, а цим нема там нічого. Дивись, Єгор. А ну, мам, підніми гілочку цю. Ой, дай згоду. Ого! Та вовка, а тут не попечений. Наттаджігу іля таматим аль асфар. Аттаматиму асфарму тадаррир джиддан ва мухтарик. Масален унзуру кам ихтарака. Тахта ашиат ашшамс. Ну вони зразу печуться, а тоді гниють. Аввалян тахтарику ва багда заліка татагафану.